уряд через Державну службу фінансового моніторингу арештував 1 мільярд 420 мільйонів доларів США коштів, які належали оточенню Віктора Януковича. Ці кошти арештовані вже протягом півроку. І ми публічно звернулися до органів прокуратури з тим, щоб невідкладно перейти від стадії арешту до стадії конфіскації цих активів. Якщо такі активи будуть конфісковані, це дасть можливість додатково влити кошти в українську економіку і дати додаткові ресурси для державного бюджету. Ми свою роботу зробили. 1,4 мільярда доларів повинні бути конфісковані і повернені до державного бюджету.